Літо, спека, отруєння. Щороку влітку ситуація із захворюваністю на гострі кишкові інфекції погіршується, кажуть медики. З початку року в Україні зареєстрували 36 спалахів інфекційних захворювань, постраждали майже 4,5 сотні людей. Причина – зіпсовані продукти, всередині яких розмножуються небезпечні бактерії. Яких правил слід дотримуватися, аби берегтися від харчових отруєнь, дізнавалися журналісти відкритого. До супермаркету дніпрянин Ярослав ходить щодня. Говорить, хоче у спеку убезпечити себе та родину від харчових отруєнь. Обираючи продукти, завжди звертає увагу на умови зберігання, термін придатності та зовнішній вигляд товару. У мене є маленький дитина, і ми з жінкою слідимо за якістю продуктів, які ми купуємо. Дуже часто бачу, як продають м'ясну продукцію з машин. Тобто вони приїжджають, відкривають багажник, якийсь грязний столик, какая-то грязная непонятная клеенка. Они это все выкладывают туда, соответственно, это антисанитария. Очень часто вижу, как летают вокруг мухи. Фахівці кажуть, найбільшу загрозу здоров'ю людини несуть м'ясо, риба, яйця, кондитерські вироби з кремом та молочні продукти. При неправильному зберіганні в них розмножуються кишкова паличка, стафілококк та сальмонела, які, потрапляючи в організм, виділяють токсини і спричиняють отруєння. При виборі кисломолочних продуктів я завжди звертаю увагу на дату виготовлення. И поэтому стараюсь брать подальше, потому что там посвежее. Аби уникнути харчового отруєння влітку, фахівці радять дотримуватись правил особистої гігієни. Мити овочі та фрукти, стежити за терміном придатності м'ясних і молочних продуктів, не купувати продукти в місцях стихійної торгівлі і на пляжах. Якщо це є холодильне обладнання, то холодильне обладнання повинно мати температуру не більше, ніж плюс 6 градусів. Тобто приблизно від плюс 4 до плюс 6, от звичайна продукція, ту, яку не треба заморожувати, та, яка не потребує заморожування, вона повинна зберігатися в таких температурних умовах. Навіть при температурі плюс 10 градусів вже йде розмноження хвороботворних мікроорганізмів. Лікарі, в свою чергу, зазначають, якщо інфекція потрапить до організму, він одразу відреагує. Нудота, біль в животі, діарея та підвищення температури – головні ознаки інтоксикації. Самостоятельно ми можемо для себе допомогти. Це, во-первых, это общий покой, постельный, возможно, режим. И мы максимально должны себе помочь тем, что мы будем стараться пить как можно больше жидкости. Это обычная вода, не газированная, можно пить какие-то сорбенты. Експерти кажуть, захистити свої права та компенсувати шкоду здоров'ю споживачі можуть, але лише за наявності чеку. Для цього треба зателефонувати на гарячу лінію або прийти безпосередньо до офісу управління Держпродспоживслужби області. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».